Ситуація з Боустрою за 16 рік склала на суму приблизно 441 тисяча. Районні ради в такий же самий період склали на 100 тисяч. Але є ще один показник, який теж можна записати як в плюс роботи інспекції. Якщо при районних радах відсоток грошей, які сплачували порушники, составляв 12-18%, то зараз він составляє 65-68%. Всі останні, які не проплачують, з ними ведеться робота через виконавчу службу. Основне, якщо, наприклад, я не пам'ятаю до створення інспекції, щоб було хоч один МАФ незаконний демонтований. Якщо ви пам'ятаєте, то давайте разом будемо згадувати. Але таких випадків на моєму шляху з 2010 року я не пам'ятаю. Порядка 50 малих архітектурних форм без дозвільних документів. У 2016 році ми разом з комунальним підприємством «Мішеп» і разом з приватним підприємцем вони були демонтовані. На сьогоднішній день кіосків, які у нас без паспорта прив'язки, десь приблизно залишилося 40 одиниць. Але основна задача інспекції не просто демонтувати, а заставити приватних підприємців чи просто там фізичні особи, щоб відкривали приватних підприємців, працювали чесно і прозоро, і в бюджет міста поступали гроші від них. А працювати без дозвільних документів ми контролюємо весь цей процес. Якщо взяти, наприклад, прошлу суботу, один з приватних підприємців встановив на вулиці Комарова 3А вихідний день, мав, але робота, яка була проведена там за вихідні, за неділю, показала, що так робити в Чернівцях вже нікому не дозволено. Ні меру, ні депутату, ні брату народного артиста, нікому. Дозвільні документи можна отримати. Перше, ті будівлі, де ми знаходимося, це треба не дозвільний документ, а подача на дозвільні документи здійснюється в ЦНАПі, Центр надання адмінпослуг. Далі цей процес переходить в департамент містобудівного комплексу, і вони вже вирішують, можна надати дозвільні документи на МАФ чи не можна. Інспекція не займається видачею дозвільних документів в плані кіосків або МАФів.